Доброго дня, в ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Курус та Наталія Булеця. Ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. З 1 травня, аби зареєструвати право на нерухоме майно або оформити статус приватного підприємця, можна буде звертатись не тільки до органів юстиції, а й до органів місцевого самоврядування, нотаріусів або інших державних реєстраторів, акредитованих для надання таких послуг. Тепер кожен зможе самостійно обирати місце реєстраційної дії, розібратись у новаціях спробували і наші журналісти. Ще минулого року реєстраційну службу ліквідували. Таким чином, основні напрямки діяльності, які вона здійснювала, а це реєстрація речових прав на нерухоме майно та реєстрація юридичних і фізичних осіб-підприємців, перекладають на інші структури та юридичних осіб. Зараз це право надано нотаріусом не тільки при вчиненні нотаріальної дії, як було в минулому році, а в будь-якому випадку. Крім цього, державним реєстраторам, які перебувають у трудових відносинах, в райдержадміністраціях і міськвиконкомах. Також законом надано право будь-якій сільській, селищній, міській раді вводити в штатний розпис державного реєстратора. Склад документів для реєстрації права власності на нерухоме майно практично не змінився. А от адмінзбір – так. Раніше він залежав від розміру майна, зараз – від строків розгляду документів. За прискорену процедуру доведеться сплатити більше. Законодавством передбачено 5 робочих днів. Тобто, якщо за 5 робочих днів людину влаштовує, що буде проведена державна реєстрація, адмінзбір складає 140 гривень. Якщо людина хоче, щоб було проведено на протязі 2 робочих днів, тоді вона сплачує розмір однієї мінімальної заробітної плати. Якщо ж людина хоче, щоб було на протязі 24 годин, то відповідно 2 мінімальні зарплати. Ну і якщо людина хоче, щоб на протязі 2 годин було зареєстровано, тоді 5 мінімальних зарплат. Таке широке коло суб'єктів, до яких можна звернутися, має покращити якість прийняття та розгляду документів, зазначають спеціалісти. Окрім того, людина сама буде обирати, до кого їй звертатися, аби оформити власність на нерухоме майно, або ж зареєструватися як юридична або фізична особа-підприємець. Для реєстрації юридичної особи за новими правилами достатньо подати тільки заяву і статут в одному екземплярі. У нас тепер діє принцип екстериторіальності, тобто людина може звертатися тепер не за місцем проведення реєстраційної дії, а до в будь-яке місто. Там. Наприклад, якщо звернуться, хай буде місто Свалява, так? Проживає в місті Свалява, але звертається в Ужгород до нотаріуса, наприклад. Нотаріус проводить цю дію і потім цю реєстраційну справу передає вже за місцем знаходження. 2 відділи і 8 працівників. Саме вони будуть реєструвати право власності на нерухоме майно та юридичних і фізичних осіб-підприємців в Ужгородській міській раді. В процесі подачі та видачі документів будуть задіяні центри надання адміністративних послуг. Всі документи будуть подаватись в електронному вигляді, а працювати у відділах, як прогнозує керівництво міста, будуть теперішні працівники юстиції. Більшість тих людей, які сьогодні здійснюють ці функції, ми надіємося, що перейдуть на роботу і до нас. На наступному засіданні сесії Ужгородської міської ради ми вже розглянемо нашу структуру, відповідно до якої ми передбачаємо утворення 2 відділів – відділу реєстрації фізичних і юридичних осіб і, відповідно, реєстрації речових прав. До 30 квітня органи юстиції ще будуть надавати послуги з реєстрації прав на нерухоме майно. А вже з 1 травня всі повноваження органи юстиції мають передати органам місцевого самоврядування, нотаріусам та іншим акредитованим юридичним особам. У Міністерстві охорони здоров'я прогнозують 2-гу хвилю масового захворювання на грип. Зі слів директора обласного департаменту охорони здоров'я Володимира Марковича, рівень захворюваності на грип може різко зрости вже наприкінці лютого та на початку березня. Медики просять громадян вакцинуватися, адже вартість щеплення набагато нижча, ніж інтенсивне лікування. Також епідеміологи закликають громадян уникати великого скупчення людей, виконувати профілактичні заходи, провітрювати та зволожувати приміщення, вживати велику кількість рідини. Прогнози епідеміологів є такими, що, можливо, це затвердженням центру грипу Міністерства охорони здоров'я, що в кінці лютого, початку березня, можлива друга хвиля
грипу. Ми завжди говоримо, що краще займатися профілактикою, ніж лікуванням. Дивіться, якщо у минулому році, коли ми закупляли вакцину, вартість вакцини становила 102 гривні 94 копійки, ми це закупляли централізовано за рахунок коштів обласного бюджету, то саме менше лікування хворого одного обходиться від 134 гривні. А якщо хворий знаходиться в реанімації, то вартість одного ліжкодня становить від 2011 гривень до 3000 гривень. 9 лютого відзначають Міжнародний день стоматолога. Лікувати зуби страшно, але необхідно. На Закарпатті функціонують 3 державні стоматологічні поліклініки та 11 відділень. Окрім цього, є 19 ортопедичних відділень, які знаходяться на самофінансуванні за рахунок надання платних послуг. У минулому році стоматологи області провели більше мільйона прийомів. В Ужгороді працює обласна стоматполіклініка, яка здійснює надання спеціалізованої допомоги на населенню всієї області. Та найбільше тут пишаються саме дитячим відділенням, адже аналогів в області воно немає. 6-річний Максим, сидячи під кабінетом стоматолога, почуває себе досить впевнено. Та вже вмостившись у кріслі, в очах хлопчика помітний острах. Але як справжній мужчина, він терпить всі неприємні процедури. Зізнається, що в цей кабінет проходить не вперше, а все через цукерки, якими так любить поласувати. Я прийшов вже сюди 5-й раз. А що ти відчуваєш, коли приходиш сюди? Страх. Я мию один раз у день зранку. А на ніч – ні. Через кабінет пані Людмили щоденно проходить мінімум 50 дітей. Лікар вже багато років працює з найменшими пацієнтами. Коли у неї питають, чому обрала таку професію, жінка усміхається і впевнено відповідає – бо люблю свою спеціальність. До кожної дитини у цьому відділенні шукають індивідуальний підхід. Все, аби маленькі пацієнти не боялися та почували себе впевнено у такому жахаючому кріслі. Постійно є проблеми, постійно. Хоча проводиться дуже багато в плані профілактики і гігієни, і роз'яснювальної роботи. Дуже багато ми проводимо з дітьми. Найважче дитину уговорити, усадити в крісло, а свою маніпуляцію, роботу зробити – це вже не так важко. Саме головне – це психологічний момент – підготовити дитину до прийому. В 3 бюджетних відділеннях Закарпатської обласної стоматологічної поліклініки спеціалісти щодня без вихідних та свят надають стоматологічну допомогу. Минулоріч на фінансування лікувально-профілактичної роботи цього закладу було виділено 620 тисяч гривень. І хоча суму можна назвати значною, вона є недостатньою, адже більша частина цих коштів йде на оплату дрібного інструментарію та медикаментів імпортного виробництва. Але на противагу цьому керівництво поліклініки ставить високий професіоналізм лікарів, зокрема у дитячому відділенні. Протягом 2015 року плановою санацією дитячого населення було охоплено майже 17 тисяч дітей. Це до 17 років, практично до 18. Ну і тут цифра така, що з тих дітей, яких ми оглянули, 71%, які потребували лікування. Найбільш шкідливими для дитячих зубів є якраз улюблені малечі ласощі. Вони викликають карієс. Лікарі радять своїм пацієнтам чистити зуби 2 рази на день, вживати продукти, збагачені кальцієм, йодом та фтором, і найважливіше, якомога частіше звертатись в поліклініку для професійної консультації. Не кожні 2-3 роки, а кожні півроку. Така проста профілактика допоможе вберегти як дітей, так і дорослих від стоматологічних захворювань. Майже 8 тисяч пачок контрабандних сигарет намагався перевезти через кордон громадянин Угорщини. Його затримали співробітники Держприкордонслужби в пункті пропуску Лужанка. 29-річний чоловік приховав цигарки у бокових порожнинах та подвійному дні авто, спеціально обладнаному для переміщення заборонених товарів. Тютюнові вироби та авто вилучені, повідомили у прес-службі Мукачівського прикордонного загону.
Екологи закликають закарпатців не зривати першоцвіти, які занесені до Червоної книги України. Попереду свята, День Святого Валентина та Міжнародний жіночий день, на які припадає пік продажу квітів. Проте захоплення закарпатців першоцвітами і надалі викликає загрозу зникнення цих рослин. У департаменті екології та природних ресурсів нагадують, збір, транспортування та торгівля першоцвітами заборонені і караються законом. Реалізувати заборонено не тільки зібрані в природі, а й вирощені в штучних умовах квіти, оскільки збирання насіння рослин, занесених до Червоної книги України, здійснюється лише з науковою і селекційною метою. Боротьбою з незаконною торгівлею ранніми квітами займаються природоохоронні органи спільно з правоохоронцями. За придбання чи збут першоцвітів передбачено штраф до 5000 гривень з конфіскацією самих рослин. І до новин спорту. Федерація мотоциклетного спорту в Закарпатті традиційно підбиває підсумки сезону, що минув. 2015-й особливо плідним був для команди «Хуст Екстрім». Вона піднялась на найвищу сходинку п'єдесталу пошани в чемпіонаті України з мотокросу в групі А та здобула срібні медалі молодіжної першості. На нагородженні побував і наш Віталій Біровчак. В активі закарпатців і друге місце з мотокросу у фіналі Кубка України серед збірних областей. А регіональний спортивний клуб Товариства сприяння обороні України на чолі з Іваном Марекою здобув бронзові нагороди чемпіонату держави. Було в нас таке, що команда Solvo Yamaha Team з Хуста один раз була чемпіоном України в класі дорослих. Але щоб бути другими серед молоді в чемпіонаті України і здобути ці нагороди, які ми здобули в кантрі-кросі і у чемпіонаті України з повітряним охолодженням двигуна, такого ще в нас не було у Закарпатській області. Молодший син іменитого мотогонщика Віктора Стегури Олександр обрав батьківську стезю і успішно йде по ній. Точніше, їде. Як підсумок, минулоріч він здобуває третє місце в Кубку України у класі 150 кубічних сантиметрів з рідинним охолодженням, а також бронзову медаль чемпіонату держави з кантрі-кросу у новому класі 250. Сезон був дуже важкий, як і в фізичному, так і в моральному плані. Щодо моральної сторони, це було дуже важко приймати участь у новому класі, у класі 250 кубічних сантиметрів на чемпіонаті, на відкритому чемпіонаті України. Група М – це молодіжний чемпіонат, і група Д – це дорослий чемпіонат. Дуже важко було, тому що всі суперники були дуже гідно підготовлені, усіх була дуже хороша фізична підготовка, так і технічна підготовка. Такі здобутки дозволили Олександру Стегурі у свої 16 виконати норматив майстра спорту. А його колега, щоправда, з команди «Загор Крос Екстрім» Євген Дору отримав посвідчення кандидата у майстри спорту. Почесну місію виконав начальник профільного управління ОДА. Віталій Ерфан запевнив, мотоциклетний спорт у 2016-му також не залишиться поза увагою влади. По профільному наказу по Міністерству молоді та спорту перша п'ятірка, друга десятка буде мати відповідний процентаж від тої потреби, яка є у нас на сьогоднішній день. На сьогоднішній день обласна адміністрація обласною радою виділена управління по спортмасовим заходам і тренувальним зборам 2 мільйона 250 тисяч гривень. Тому в процентному відношенні ми будемо розподіляти по першій п'ятірці, по другій десятці. Задоволений результатами року минулого залишився і гранд закарпатського мотоспорту, майстер спорту Радянського Союзу, заслужений тренер України пан Марека. На підбитті підсумків Івану Михайловичу вручили премію Федерації мотоциклетного спорту України. За підсумками сезону 2015 закарпатські мотогонщики кращі в Україні. Скидувати обертів у 16-му ніхто не збирається. І цілком можливо, що саме Бариївська траса цьогоріч прийматиме один з етапів Кубка України з мотокросу. З 1 березня 2016 року телеканал ТИСА-1 переходить на мовлення із супутника АМОС. Параметри прийому ви бачите на своїх екранах, також їх можна знайти на сайті телекомпанії.
Цим завершуємо, та наші журналісти працюють над новими актуальними для вас темами, про які розкажемо у підсумковому випуску о 19:00. До зустрічі!